Ми здійснили ще один крок на зустріч наших споживачів, на зустріч до наших абонентів, і ми відкриваємо новий сервіс, новий онлайн-сервіс, який називається «Особистий кабінет споживача». Про що йде мова? Йде мова про те, що будь-який споживач, незалежно від того, де він знаходиться, незалежно від того, чи він орієнтується в газових питаннях, чи він знайомий з законодавством, чи знає механізми розрахунку, які на даний момент в корні змінилися, може отримати доступ до власного абонентського рахунку, подивитись, яким чином проходить нарахування сплати за спожитий природній газ, перевірити свої обсяги, які зафіксовані, перевірити показники лічильника і, крім цього всього, і спілкуватися в онлайн-режимі з нашими фахівцями. Про що йде мова? Всі ми знаємо, що покриття мережею інтернет досягає на даний момент майже 100%. А враховуючи те, що будь-який мобільний оператор теж надає можливість доступу до інтернету, то ми можемо сказати, що 100% наших абонентів можуть скористатися даною послугою. Що таке є особистий кабінет споживача? Реєстрація, вона дуже швидка, займає буквально 2 хвилини. Треба знати виключно свій абонентський рахунок і пам'ятати про свою останню оплату. Більше нічого фактично не потрібно. Що дає наш новий сервіс нашим споживачам? Перше, це дуже зручно. Не треба витрачати час, не треба стояти в чергах. Саме ці питання, на ці питання нарікали наші споживачі. Слідуюче, це крок вперед, який дасть можливість розвивати інші сервіси, починаючи від замовлення виконання якихось робіт і закінчуючи звірянням в розрахунках, роздруківкою квитанцій, оплат і всього іншого. Фактично, ми звели можливість і необхідність спілкування з нашими працівниками до нуля. Всі ті моменти ми проаналізували кількість звернень до наших структурних підрозділів, ми проаналізували ті питання, які найбільше цікавлять наших споживачів. І саме на цих аспектах ми зробили акцент. На даний момент це зручно, це інформативно. І крім тих сервісів, які на даний момент вже працюють, будуть розвиватися і інші напрямки.